У Кривому Розі пройшли відкриті змагання на Кубок Дніпропетровщини з греко-римської боротьби пам'яті Самсона Мхітаряна. У двобоях силою міряли 70 спортсменів місцевих шкіл – Дніпра, Новомосковська, Кам'янська, Верхньодніпровська, Вольногорська, а також борці із Запоріжжя та Миколаєва. Саме останні, як очікувалось, могли скласти криворізьким юніорам сильну конкуренцію. Традиційно це борці сильні Запоріжжя, міста Запоріжжя, Миколаєва, там є спортивної школи вищого спортивного майстерства. На даному етапі вже не залишилося слабких суперників. Кожен тренується, всі ростуть, кожен відтачує якісь свої особливості. Дуже важливо грає роль фізична підготовка, технічна підготовка, наскільки ти чувствуєш боротьбу. Тож криворізцям довелось постаратися, аби вибороти путівку на Кубок України. Молодші чемпіони ще й достатньо похвилювались. Розкладали тактику боїв по полицях, налаштовувались психологічно. І не дарма у підсумку з 10 переможців шестеро криворіжців. Це Сергій Притулян, Тимур Ібадулаєв, Микола Лісовець, Назар Левченко, Владислав Гончар і Ярослав Шушман. Кожен у своїй ваговій категорії. Усі вони готуватимуться до Кубка країни, який проходитиме у листопаді в Харкові. А з тих, хто його здобуде, сформують національну збірну на перспективні чемпіонати Європи та світу 2020 року. Євген Клусовський, Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день спорт.